Підрив цивільного судна у Чорному морі. На ворожій міні підірвався балкер під прапором Панами. За даними Сил оборони Півдня, відомо, що судно прямувало під завантаження зерном до одного з дунайських портів. У момент підриву воно втратило хід і керування. На верхній палубі виникла пожежа. Катерами морської охорони та пошуково-рятувальної служби негайно було надано допомогу екіпажу. Втім, при огляді судна виявилося, що двоє моряків отримали поранення. До місця вибуху спрямували буксири, аби доставити судно до порту. І детальніше про ситуацію на Одещині поговоримо з Олегом Кіпером, головою Одеської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олеже, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Перш за все, розкажіть, яка оперативна ситуація в області, чи є загроза ворожих атак? Ну, ви знаєте, що загроза ворожих атак, вона завжди присутня, і навіть за останній тиждень Одесу атакував ворог тричі, тому вона постійно є, так як ми на передовій відносно Криму, відносно моря, вона постійно присутня. Як вдається відбудовувати, які масштаби взагалі зруйнованого от за останній тиждень таких інтенсивних атак? Якщо брати ті приватні будинки, які були пошкоджені, інші об'єкти інфраструктури, то підрахунок на даний час ще ведеться, ще експертні дослідження тривають. А якщо брати людські втрати і поранення, які потерпіли, які відбулися, то, звичайно, це безцінне. І воно сьогодні говорити про будь-які втрати, ну, важко, тому що ви знаєте, що ми давали інформацію, двоє людей у нас загинуло при останньому обстрілі цивільних будинків, вчетверо в лікарні, серед них і юнак 17-річний, який до цього часу перебуває в лікарні. Тому ці втрати, звичайно, нічим не цінні. А що стосується матеріальних, то до цього часу тривають підрахунки, тривають слідчі дії, які слідчі органи мають провести. В основному росіяни атакують Одещину шахедами. А можете нам сказати, от ми вже повітряні сили розповідали про те, що фіксували застосування перефарбованих у чорний колір шахедів. Чи знаходили ви рештки таких збитів шахедів? Чи все ж таки це ті сірі шахеди, які були раніше? Я думаю, це питання краще до військових, тому що знаходяться, слідчі групи працюють, я би не став би коментувати, тому що я не є експертом в цій сфері, тому краще це питання, щоб прокоментували би військові або органи, які компетентні цим займатися. Тоді пропоную поговорити про тих людей, які збивають, на щастя, про їхню влучність. От основні сили, які нищать саме шахеди, це мобільні групи, мобільні такі ППО. Вони базуються на автомобілях і швидко можуть пересуватися. На нещодавній прес-конференції ви казали, що бракує саме автівок. А в чому виникла така складність їх купувати за кордоном? І чи знаходити в альтернативні шляхи забезпечення саме цих підрозділів транспорту? Ну, ви сказали, що в чому стало на проблемі закупати їх Європи. Саме це була альтернатива, тому що недоречно і нераціонально використовувати кошти для того, щоб закупити новий автомобіль, якщо можна 2-3 купити бушних, які в такому ж стані будуть виконувати бойові завдання, які на них будуть покладені. Тому ми такі не одні, вся Україна, всі колеги мої, всі також займаються тим, щоб свою область як можна більше забезпечити цими мобільно-вогневими групами. Але ми знаходимо можливості, знаходимо сили і засоби для того, щоб забезпечити наші мобільні групи всім необхідним. Дуже ж питання стоїть не тільки в автомобілях, які ми закуповуємо, яких ми вже двічі збільшили. Да, я не буду кількість їх говорити, це буде правильно з мого боку, а крім автомобілів, ще потрібно забезпечити всім необхідним. Тому ми над цим постійно працюємо, постійно збільшуємо. І я хочу запевнити, що сьогодні кількість тих мобільно-вогневих груп, які ми сьогодні довели, вона є немаленькою. Звичайно, Одеська область потребує їх набагато більше, враховуючи лінію, яка в нас сьогодні по морю, близько 400 кілометрів, і з інших боків. Тому постійно цим працюємо. І ці групи дійсно сьогодні себе зарекомендували як робочі групи, мобільні групи, вони так і називаються, для того, щоб максимально убезпечити наших громадян, наших жителів Одещини. Ну, я не можу тут не відмітити роботу самих сил
повітряної оборони Збройних сил України, які роблять також дуже великий об'єм роботи, починаючи з моря. Хочу встигнути, пане Олеже, вас розпитати про головну тему, яку обговорюють, це можливий закон про мобілізацію. В ньому йдеться про те, що місцеві органи влади будуть відповідальні в тому числі і за мобілізацію, і за бойову підготовку. Якщо можна, коротко, чи плануєте вже щось робити? Якщо коротко, війна в нас не закінчилася. Хочу про це нагадати, що вона йде, і ми маємо всі стояти на сторожі нашого захисту нашої держави. А так як враховуючи мою освіту, мою роботу попередню, в тому числі, я би проект не коментував би, тому що проект це тільки проект. Я зрозуміла ваш настрій. Дякую, що були з нами в ефірі. Це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.